брати і сестри. Ми з вами сьогодні маємо в будинку молитви особливе служіння. Але служіння різні, але направлені на те, щоб і прославити Бога, і щоб Господь нас і научив корисному. На служіння похорону. Я особисто сам і від своєї родини, від своєї сім'ї висловлюю щире співчуття для родини Шевчуків, для брата Володі, для синів, для дочок і для всієї родини. В зв'язку з втратою самої найближчої людини, сестри Ліди. І нехай Господь вас потішить і в вашому серці, в вашому душі буде ось та надія майбутності. Те благословіння, яке ми маємо в Господі, і сьогодні ми будемо читати Слово Боже, ті обітниці, заради яких ми є віруючі люди, християни, і слідуємо за Господом. Обітниці життя вічного, обітниці воскресіння. Якби від нас хтось забрав надію воскресіння і віру воскресіння, наше все старання, наша ціль була б марною. Але ми віримо і ми ісповідуємо життя в нашому Господі Ісусі Христі, ми ісповідуємо воскресіння померлих, ми ісповідуємо Царство Боже, яке приготовлене для нас, людей віруючих. Я читаю Слово Боже, яке записано в Євангелії Святого Івана, 6 розділ. Це слова самого Ісуса Христа. 6 розділ з 37 віршу. «Усе прийде до мене, що Отець здає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Бо я з неба зійшов не на те, щоб волю чинити свою, але волю того, хто послав мене. Оце ж воля того, хто послав мене, щоб з усього, що дав мені Він, я нічого не стратив, але воскресив те останнього дня. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто сина бачить та вірує в нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня». Слава Богу, християни! Це є непохитна обітниця в Слові Божому. Це обітниця самого Бога. І Духові Святому було до вподоби написати їх на сторінках благої вісті Євангелії для нас оці слова радості, підтвердження нашої віри, спасіння і надії, що ми маємо в нашому Господі Ісусі Христі. Ми з вами, люди, є практичні. Ми з вами в кожній сім'ї когось хоронили, чи то наших батьків, чи то наших братів, чи то наших сестер, чи то наших дітей. І безперечно, я думаю, християни не падали в розпач, тому що вони дивилися і бачили ціль, яку ми маємо в Господі нашому Ісусі Христі. Ми знаємо, що наше життя на цій землі дуже скоро проходить, і воно є короткочасне. Дуже скоро проходить. Повірте мені. І воно є дуже коротке наше життя. Але ми маємо надію, яку не мають люди, що не пізнали Господа. Ми маємо велику надію. І ця надія підтверджена, проходить через все Слово Боже червоною ниткою від першої книги до останньої книги Біблії. Я з останньої книги Біблії прочитаю Слово Боже. Це те, що бачив і Іван, будучи там, на острові Патмос. І Бог для нього дав
превелике відкриття і видіння. І от одно із цих видінь, що бачив Іван, послухайте, це записано в 7 розділі 9 віршом. Потім я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду, племени, народів і язиків, стояв перед престолом і перед Агнцем, і зодягнений в білі одежі, а в їхніх руках було пальмове віття. Я хочу акцентувати на вираз, який тут саме зазначений. Натовп великий, якого не можна зрахувати. Брати і сестри, спасених людей, багато людей. І їх стільки багато, що людським розумом чи людськими можливостями навіть Іван написав, зрахувати неможливо. Ціль наша, надія віруючої людини. І тому, брати і сестри, дорога родина Шевчуків, не падайте в розпач. Ісус Христос прийшов спасти, і з руки Його ніхто не може вихопити. І ваша мама, ваша дружина, ваша родичка, вона пізнала Господа, слідувала за Господом. Можливо, були помилки, як нас всіх. Можливо, були місця, низькі місця, але їх потрібно проходити. В нашому житті так буває. І хтось тут сидить в залі, і він проходить ці низькі місця. Знай, якщо надія в тебе на Господа, Господь тебе проведе, укріпить, зміцнить. Але май ціль вічного життя з Господом. Спасіння в Ісусі Христі. Ми встанемо для молитви. Святий Боже, святий вічний, святий всесильний і всемогутній, ми прийшли тобі поклонитись, наш Господи, подякувати тебе, що ти є наш Спаситель, а ми маємо в тобі майбутність і надію. А ти є той, який нас ведеш, підтримуєш і зміцняєш. Боже святий, слава тобі! Слава тобі, хвала тобі, що для нас ти відкрив правду твою, слово твоє, і ти нам дав пізнати життя. Життя, яке ти даєш з подостатком. Господи, слава тобі! І наша сестра, яку ми хоронимо, про яку, Господи, можуть бути самі найкращі свідчення. Свого часу ти відкрився для неї. І вона прийняла тебе своїм особистим спасителем. І з цією вірою пройшла все життя. Господі, слава тобі. Але ми ще в дорозі. Ми ще в дорозі. Любий наш добрий Господи, ми просимо за родину, за чоловіка, за дітей, синів. Нехай Твоя, Господь, буде потіха дарована для них. Зміцни і їх вірі, допоможи і їм на Тебе дивитися, за Тобою слідувати, Тобі належати, Господи, і силою благодаті Духа Святого перемагати все. Нехай Твоє благословення буде на цій родині. Ми просимо в ім'я Ісуса Христа. А вся слава і честь належить тобі, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Спаситель, веде в Божий рай.
Брати і сестри, сьогодні ми мали служення трапези Господні, вечері Господні. І хто бажає, хто не був зранку, був на роботі, бажає все-таки звершити хліболомання, там брати є у братерській комнаті. Можете вийти і, будь ласка, ви зможете прийняти участь. Yeah.
ти сховане хмари, бачимо ми не тебе, а примари, але ми знаєм, відкриєшся знов, бо до всіх нас Бог являє любов. Чекаючи путь, скоро скінчиться земна твоя путь. Небо Ісусе, не прийми оце, і увінчає, не прийми венце. Дорогі брати і сестри, дуже непросто ставати за кафедру в такі непрості хвилини, коли відходять від землі люди 80 років, наші брати і сестри, 90, 70, простіше щось говорити. Але перше, що я скажу, слава Богу, дорогі брати і сестри. Можливо, хтось з нас задасть собі запитання і каже, то слава для Господа, коли потрібно ще жити і жити, Бога славити, дітей підтримувати молитвами, онуків так само. Але якщо в нашому серці живуть слова з цієї святої Біблії, ось цієї святої Біблії, то дійсно з усією впевненістю ми можемо сказати слава нашому Господу. Римлянам 14 розділ 8-й вірш написано так: «Бо ніхто з нас не живе сам для себе, і не вмирає ніхто сам для себе. Бо коли живемо, для Господа живемо. І коли вмираємо, для Господа вмираємо. І чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Бо Христос на той умер і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими». І ось таку прекрасну долю. Я скажу, щасливу долю для нас дав Господь. Ми живемо, ми Господні. Ми помираємо, відходимо від цієї землі. Ми знову ж таки Господні. І це велике благословіння. Я думаю, ми завжди будемо говорити слава нашому Господу, тому що ми є Господні. Ви знаєте, ось це, що ми бачимо сьогодні, це просто перехід від цієї земної, по-простому сказати, фази життя дочасної, довічної, яка буде там в небі, разом з Господом Ісусом Христом. І ось це тимчасове життя на землі, як ми бачимо, як ми знаємо, це час наших скарбей, наших переживань, наших ось тих долин, які ми проходимо. І коли ми перейдемо, як сестра Ліда вже перейшла ось той, оту черту, в іншу ту фазу, там вже не буде ні сліз, там вже немає ні горя. І сьогодні моє основне таке буде звернення до сім'ї і родини Шевчуків, і так само Годунків, тому що це дуже така величезна родина. Я так подивився сьогодні, 5 перших рядів – це все родина, і це саме найближчі із родини. І сьогодні я своє співчуття висловлюю для брата Володі, для його дітей, Галі, Люди, Саші, Володі, для Віти. Відійшла у вічність дорога для вас людина. Для Володі відійшла дружина, яку він любив, яку кохав,
яку хотів, звичайно, щоб вона жила і ще немало жила. Для дітей відійшла мама, для онуків бабуся. Я висловлюю своє співчуття також від себе, від своєї родини, для родини Годунків, для мами Наді, сестрам Галі, Гані, Каті, Люби, Ніни, Зої, братам Віті, Феді і Валєри. Не всі вони сьогодні тут, частина з них проживає на Україні. Я думаю, вони дивляться сьогодні ось це траурне зібрання. Це Катя, Ніна і Вітя. Вони мають свої сім'ї. І ви можете уявити, якби ще вони додавали ось це, скільки, яка це величезна родина. І я скажу, що це благословенна родина. З братом Володою ми працювали десь приблизно 8, 10 чи 10 років, я вже й не пам'ятаю, але десь біля того, на Україні, на одному із підприємств. Довгий час. І що я можу сказати про нього, про його сім'ю? Це благословенні, мирні, тихі люди, які завжди жили ось таким спокійним життям. Якщо говорити про покійну сестру Ліду, скажу просто в загальному, більш детально можуть поділитися брати і сестри. Але сестра Ліда належить до родини Годунків, ось цієї величезної родини. І я думаю, багато хто з нас, які вже довгий час в цій церкві, так само ми були в Славі Gospel Church, з часу приїзду ця родина весь час була в ось цій церкві. Я хотів би задати для вас питання. Чи коли ви чули коли-небудь підвищений голос від когось цієї родини? І якщо ви сьогодні скажете, що так, то я думаю, що ви дуже часто їх чули ось тут, коли вони співали пісні для слави Господа. Вони всі, абсолютно всі вони є співуча, благословенна родина з України. Скільки я пам'ятаю, я думаю, мабуть, тільки брат Вітя один, ну, менше з них співає, але він несе служіння диякона в церкві село Тарасівка під Києвом. А всі в основному Годунки, ми дуже любимо їх спів. Вони прославляють Господа своїм співом. І ми знаємо, їхні діти співають, і їхні онуки співають. І тому сестра Ліда з цієї благословенної великої родини. На протязі більшої частини свого життя сестра Ліда боліла, маючи проблему з серцем. Якщо не все життя, то більшу частину. Лікарі забороняли їй родити дітей. Але вона мужньо разом з Володою переносила насмішки від лікарів, а навіть і погрози. В ті радянські часи вони терпіли ще й погрози, їм погрожували за те, що вона, не маючи такого здоров'я, і вона народжує дітей. І ви знаєте, я думаю, і хочу так сказати з вірою, я думаю, що Бог по-настоящому оцінить ось цей їх подвиг. Я по-інакшому не можу сказати. Я хочу звернутися до брата Володі, так, я знаю його, ну, я всіх їх знаю, але з ним дуже близько знайомий, працював 10 років, як я сказав. Ви знаєте, йому найтяжче сьогодні. Хоч родина Годунків величезна, але серед нього сьогодні Шевчуків нікого немає. Він один серед цієї родини і серед нас. Серед нас немає ні його сестер, ні його братів. Всі живуть, в основному, я думаю, на Україні живуть. І тому я зробив таке маленьке звернення до родини Годунків. Будь ласка, це ваше спільне горе. Особливо допоможіть для брата Володі перенести ось цю біль, цю втрату, вашу спільну втрату. Але для нього, я думаю, що це найбільша втрата. Допоможіть йому. Я думаю, що ми будемо старатися і церквою так само згадувати його в молитвах. Але, ви знаєте, ось ці родинні зв'язки, вони більш таки, можна сказати, можна якось виявити ось цю підтримку. Для підбадьорення і підкріплення твоїх сил, Володя, і всієї вашої родини, я пригадаю одну подію, що сталося з Давидом, коли вони одного разу прийшли з війни, разом з своїми Давид воїнами прийшов з війни до міста Сикелагу, хотів зустріти там свої теплі домівки, хотіли,
Хотіли зустріти вони своїх дружин, своїх дітей, і коли вони прийшли, то застали одне згарище. І там написано, я прочитаю, перша книга Самуїлова, розділ 30, 4 вірш, підніс Давид та народ, що з ним свій голос, та й плакали, аж поки не стало їм сил плакати. Виплакалися. А що далі? Дорогі брати і сестри, ви знаєте, сльози – це нормальне явище в нашому житті. Не потрібно стидатися сліз. І якщо приходить ось такі хвилини, потрібно плакати, потрібно і виплакатися. Ви знаєте, навіть і лікарі рекомендують в таких ситуаціях добре виплакатися. Але на цьому все не закінчується. Написано в 6-му вірші ось цієї книги, що далі Давид робить. Давид зміцнився з Господом Богом своїм. По-російськи написано, «Но Давид укріпився надєждою на Господа Бога свого». Дорогий брат Володя, сім'я Шевчуків, родина Годунків, вам нічого не залишається. Укріпитися надією на Господа. І хай в цьому допоможе вам Господь. Ви маєте згодитися з волею Небесного Отця. Володя, ти маєш згодитися з волею Божою, що Бог забрав твою дружину, вашу дочку, вашу сестру. І сказати, як сказав одного разу благословений чоловік Йов. Я прочитаю Йова 1 розділ, 21 вірш. Господь дав, Господь взяв. Нехай буде благословенне Господнє ім'я. Ви знаєте, це самий правильний вибір нашого життя. І в таких ситуаціях у нас немає іншого, можна сказати, вибору, а згодитися з волею Божою і сказати, Господь взяв, дав, Господь і взяв, хай буде ім'я Боже благословенно. І тому я просто закликаю родину і особливо брата Володю згодитися з цією Божою волею, сказати ось ці слова разом з Йовом. Ви знаєте, написав апостол Павло до Филиппян, я буду читати пізніше, мабуть, зараз прочитаю, 4 розділ, 13 вірш, апостол Павло говорить такі слова, «Умію я бути в упокоренні, умію бути в достатку. Я привчився до всього і всім, насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі». І я думаю, він міг би сказати, що я можу і вмію жити навіть і без дружини. Дорогі брати і сестри, тому що ми знаємо, що Павло не мав дружини. І далі такі слова, я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. По-російськи, все могу в укріпляючим мене Господі. Брат Володя і родина Годунків, Шевчуків, сьогодні ви маєте ось ці слова, положити глибоко в своє серце, і, можливо, коли приходить найтяжчі у ці хвилини вашого життя, твердити їх в своєму серці. Все могу в укріпляючим мене Господі. Дорогі брати і сестри, хай ось ці слова залишаться в серці кожного із нас. Померла дорога дружина. Нехай би ще хоч трішки пожила. Нам у житті так часто не хватає саме жіночого, затишного, тепла, простого слова, що лікує рани, посмішки щирої, що сили додає, або ж хоч подиху, нелегкого з легенів, щоб серце знало, Ліда ще живе. Синам та донькам треба ще й затишок, любов'ю зліпленого мамою кубла, щоб від тривог сховатися на хвильку під покриття задишного крила. Дружина, мама, так, це є затишок, це сили джерело для дальшого життя. Єдиний Бог усе це вам замінить і дасть вам сил для дальшого буття. Хай поблагословить вас усіх Господь. Амінь. Дорогі друзі, я хочу звернутися до вас словами втіхи із слова Господнього. Мир вам. Мир вам, дорога родина Шевчуків, Годунків. Миру Господнього кожному із вас. 2 Коринтян, 1 розділ, 3-4 вірші.
Благословен Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа, Отец милосердия и Бог всякого утешения, утешающий нас во всякой скорби нашей, чтобы и мы могли утешать находящихся во всякой скорби тем утешением, которым Бог утішає нас самих. Дорогі друзі, коли ми знаходимося на такому служінні, як зараз, кожен, хто виходить за кафедру чи звертається до людей, до родини, ми шукаємо правильні слова, які могли б послужити втіхою для вас. Відійшла у вічність близька людина. Друзі, але наші слова – це є наші слова. Ніхто не може потішити так, як потішає Господь. Я пам'ятаю, коли 15 років тому назад стояв над труною дорогої нам людини, і серце краялося, але раптом думка, а її немає тут. Підніми свої очі, вона на небі. Ваша дружина, мама, сестра сьогодні у вічності з Богом. Як говорив брат Петро, родина годунків, родина співуча. І сьогодні нам, християнам, взагалі притаманно співати і в радості, і в горі. І сьогодні на цьому місці буде багато співу. Як в пам'ять про нашу сестру Ліду, так і для слави Господньої. Зараз для вашої уваги пісня «Небесний краю мій» у виконанні групи братів. Після пісні брат Ліди Валерій зачитає некролог. Небесний краю мій, до тебе лину я, у гору дім святий, летить душа моя. О краю, краю мій, сердечних нижні, до тебе руся я. Там моя, я прагну бути там, отця на висоті, де славний Божий храм палає в красоті. О краю, краю сердечних нечих, до тебе рвуся я, вітчизна там моя. Вже скоро відійду землі в небесний край, де щастя лиш знайду, і безсмертний рай. О краю, краю сердечних нечих, до тебе рвуся я, вітчизна там моя. О краю, краю сердечних нечих,
тебе руся я. Вітчизна та моя. Слава Богу за надію, яку ми маємо в Ісусі Христі. Від імені померлої сестри Ліди, чоловіка, дітей, мами і всієї нашої родини, я дякую, дорога церква, за молитви, які ви підносили до Ісуса Христа. Я дякую всім тим, хто прийшов до неї, коли вона лежала 2.5 роки в ліжку. Я дякую тим, хто втішав чоловіка, Володю і її дітей, бо їм було не тяжко в цей час. Дякую вам. Я хочу коротенько прочитати маленьке свідоцтво про її життя. Лідія Федорівна Шевчук народилася 9 травня 1954 року в селі Малий Жолудськ Рівненської області. В християнській сім'ї з 10 дітей вона була другою. 9 липня в 72-му році вступила в завіт з Богом через святе водне хрещення. 17 жовтня 76-го року одружилася з Володимиром Шевчук, з яким прожила в шлюбі 38 років. Бог дарував для них 3 дочки і 2 сина. Через те, що в неї було хворе серце, лікарі зовсім забороняли її родити, але при народженні кожного із дітей Бог являв чудо. За півроку до того, як в неї стався інсульт, однієї ночі вона чула голос: «Вставай і опиши всі милості, які я над тобою звершив». Одну із тих, що вона описала, я хочу прочитати. «Я була вагітна першою дитиною. Коли мені прийшов час родити, мене завезли в роддом в місто Рівне. У мене почав боліти живіт і стало дуже холодно, почало трясти. Мені поставили гірчичники, вкрили одіялом і приложили грілку. Після того мені стало жарко і піднялася висока температура. Я почала кашляти. Визвали лікаря і мене перевезли в другу палату, де я була одна. Я продовжувала кашляти кров'ю. Лікарі пробували збити температуру уколами і таблетками, але вона не спадала. Прийшов лікар і каже: "Вже ми все зробили, що могли. Медицина вже не в силах більше нічого допомогти". І він вийшов в коридор. Я залишилася одна. В мене не було сили навіть говорити, а кашляти стало ще сильніше. Схватки стали частіші. Лікар, який мене приймав, був єврей і відносився до мене дуже добре. Коли він вийшов в коридор, я почула, як він говорив: "Треба визивати професора з Києва і робити операцію". Я не мала сили говорити і просто почала молитися, як могла. "Господи, ти бачиш, що люди не можуть мені допомогти. Ти сильний, ти можеш все". Мене наповнила сила, і я почала молитися на інших мовах. Молилася голосно. Раптом почула ніжний голос, чоловічий голос, який промовляв до мене з любов'ю: "Ліда". Я подумала, хто ж це до мене прийшов в ніч, коли сильний дощ гримить і блискає. Я лежала на 4-му поверсі, і голос був згори. Я зрозуміла, це був мій Ісус, який мене сильно любить. Слава йому. Мені відразу так стало добре, я плакала і раділа. Відкрились двері, і війшов лікар з термометром і говорить: "Не переживай, Ліда, все буде добре. Ти родиш і будеш жити, бо я чув, як ти молилася". Коли він поміряв температуру, вона була 36,6. І я благополучно родила свою першу донечку. Слава Богу! Вона любила свого Господа і завжди довіряла йому. На 61-му році життя, 24 лютого, о 5-й годині ранку, Бог відізвав Лідію у вічність. Слава Богу. Зупиняється материнське серце, а з ним зупиняється потік молитв, які мама підносить за дітей. Дорогі друзі, згадуйте маму свою, не такою, якою ви бачите її сьогодні, чи якою ви бачили її останніх 2.5 роки. Згадуйте, як вона згадувала милості Господні, згадуйте усе те добре, яке робила вона для вас. Усе піклування, всю доброту, прояви ніжності.
це залишається на все життя. З нами сьогодні сестринська група Slavic Gospel Church. Дочка сестри Ліди співає там у хорі. Група сестер цього хору зараз виконає псалом для нас «Серце матері». Після них я попрошу підготуватися духовий оркестр. Після духового оркестру тріо сестер з нашої церкви виконає псалом. А після цього з нами сьогодні знаходиться пастор української церкви Повного Євангелія Василь Галанесі. Він поділиться словом потіхи, словом Божим. Ми приносимо співчуття для сім'ї Мальчевських, для всієї родини, для Люди, Саші і їхніх дітей. Я також згадую, як я лежала хвора, і моя мама молилася за мене. Я лежала на ліжку і чую з кухні, доноситься молитва, сльози. І ви знаєте, пройшло 37 років після цього, а ця молитва досі так записана, що я сьогодні просто можу закрити очі і чую мамин голос, і чую дослівну її молитву. Я думаю, що всі, хто має маму, вони шанують її і люблять, але в кого не стало мами, вони її ніколи не забудуть. Напролет сердце матери о детях вопиет, что была над каждым Господа рука, материнская дорога нелегка, она хочет видеть всех своих детей среди множества спасенных у дверей, чтобы Бог пред ними небо отворил, кто им вечность через Сына подарил. Но для этого так много нужно слез и молись, что Божью чашу налилось, и они бы наполнялись до краев. Ответ уже у Господа готов. В доме совершать, непокорных сердцем будет усмирять. Знает, как к нитью с любовью подойти, настучаться так, чтоб каждого спасти. Но для этого так много нужно слез и молись, что Божью чашу налилось, и они бы наполнялись до краев. Ответ уже у Господа готов. Мольба всех детей ее
від Бога мета труд. Но для этого так много нужно слез. И молись, чтобы же чашу налилось. Без молитв наших и слез не преуспеть. Это сила, чтобы в битве одолеть. Но для этого так много нужно слез. И молись, чтобы же чашу налилось. И они бы наполнялись до краев. Ответ уже у Господа готов. И с крестом, о, мама, ты ушла.
ушла домой. После всех земных страданий, после мытарств и скитаний, так душа легко взлетела до небес. И мы знаем, что Спаситель распахнул свою обитель, сняв тот крест и вместо ноши дал венец. Золотой крест, золотой, тебе Богом был назначен, и с крестом, о, мама, ты ушла домой. Золотой крест, золотой, тебе Богом был назначен, и с крестом, о, мама, ты ушла домой. Брати мої сестри, Церква Ісуса Христа, засмучена родина, ми зібралися під покровом цього молитвеного дому, щоб разом найперше дякувати нашому Господу. Знаєте, отак сидячи, дивлячись у цей многолюдний зал, в це зібрання, я подумав собі, ми зібралися не тільки раді того, щоб віддати останню шану, останню честь для нашої сестри Лідії. Але ми, як діти Божі, як Церква Ісуса Христа, які викуплені оцією дорогоцінною ціною Його крові, ми зібралися як насліддя Господнє, як народ Божий, які були колись далекими, але Писання каже, ми стали близькими. Не тому, що якісь родинні зв'язки нас об'єднують, але тому, що за тебе і за мене була заплачена ціна. Ціна Голгофської жертви. Ціна мук, ціна страждань, про які ми сьогодні згадували. Він із нас, що були колись далекими, він зробив нас близькими. Я хотів би передати найщиріші співчуття від нашої церкви, від Української П'ятидесятницької церкви Повного Євангелія для сім'ї Шевчуків. Особливо для брата Володі, ну і скажу, і для младшого Володі. Знаєте, так сталося і в нашому житті, що ми познайомилися з цією сім'єю. Молодший Володя, а він член є нашої церкви,
І ви знаєте, дійсно ті слова я наблюдав за цим молодим чоловіком, за цією сім'єю, гарна сім'я, діти, скромний, спокійний. Ніколи не чутно від нього якогось лишнього слова. Християнин, який любить Господа. І скільки я запитував, як мама ваша? Опусти голову, і десь сльоза появляється на очах. Вони любили свою маму. Так сталося в цій сім'ї, що їм прийшлося перейти нелегкий час. Ми запитуємо, Господи, а чому так? Дорогі мої, я хочу сказати, Господь помилок не робить. Отой золотий хрест, який був назначений для нашої сестри, вона пронесла його. Вона взяла свого хреста. Ми чули оцей некролог, коли однажды був той час, коли вона вступила в завіт своїм Господом. Вона присвятила своє життя для Господа. Вона сказала так Господу. Буду служити йому. Буду служити доброю совістю. Її здоров'я не було таким, щоб сильно радувало її. Але попри всі ті негаразди, попри всі ті заборони лікарів, вона виконувала свій материнський довг. Вона народжувала дітей. Те предназначення, яке Господь приділив для неї, вона виконувала. Для чого ми зібралися сьогодні, брати і сестри, в цьому залі, на цьому предпохоронному служінні? Для того, щоб виконати доручення нашого Господа. А Він сказав, радійте з тими, хто радіють, але разом з тим сумуйте і плачте з тими, хто плачуть. Я хотів би залишити текст із Священного Писання. Ми читаємо із Післання святого апостола Павла. Пишучи це Післання до Солунянської церкви, або до церкви, яка була в Фесалоніках, в 4 розділі першого Післання, з 13 віршу, ми читаємо такі слова. «Не хочу ж я, браття, щоб не відали ви про покійних, щоб ви не плакали і не сумували, як інші, що надії не мають. Коли бо ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо, що зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах на зустріч Господню, на повітрі. І так завжди будемо з Господом. І особливо 18-й вірш. Отож, потішайте один одного цими словами. Браття мої і сестри, народ Господній, ми зібралися тут, на цьому місці, щоб плакати з тими, хто плачуть. Але Писання каже для нас, не хочу ваш ж я, браття, щоб ви не відали про покійних, щоб ви не сумували, як ті, хто не має надії. Є різниця між сумом, між слізьми, які ми проливаємо. Ми плачемо, і це є притаманно для кожної людини на цій землі. Знаєте, пригадую один момент. Ісус зайшов на цвинтар. Там похований його друг. Вже 4 дні. Вже неприємний запах. І ви знаєте, кожного разу, перечитуючи оцей текст Священного Писання, я до кінця не можу зрозуміти. Чи не знав Ісус, що буквально пройде декілька хвилин, і Він воскресне. По Його слову. Але чомусь ми знаходимо написано, що закапали Його сльози. І тому, дорогі мої, особливо родина, не стримуйте своїх слів. Мама вас любила. Коли вона могла,
Вона несла перед лицем Господнім. За кожного із вас і внуки, які народжувалися, вона молилася. Вона кликала до Господа. Вона виконувала свою працю. Але Господь оприділив. Чисто людськими мірками ми кажемо, то ще не час. Вона могла ще жити. Але у Господа своє оприділення. На 61-му році життя перестало битися її серце. Я можу спокійно говорити сьогодні, ті, які упокоїлися в Господі, вони де? Вони з Господом. Брати і сестра, сьогодні до нас це слово звучить, до тих, в чиїм грудях ще б'ється серце. Чи ти є з Господом? Чи ти є в Господі? Чи Ісус для тебе Господь? Оце є важливе запитання. І каже слово Господнє, щоби ми не сумували, як інші, що не мають надію. Але для нас є слово утіхи. Скоро і дуже скоро. І той, хто має прийти, він прийде. Він боритися не буде. Праведний житиме вірою. Віру пронесла в своєму серці наша дорога сестра. Браття мої і сестри, народ Господній, засмучена родина. Я сьогодні словами Господніми кажу, повторюючи те, що сказав святий апостол Павло, бо це ми вам кажемо словом Господнім. Оце є жива надія, яку ми знаходимо на сторінках Священного Писання. Ті, які вже упокоїлися, вони чекають того славного дня, коли ми, якщо ми залишимося в живих, ота небесна труба прозвучить. Ті, хто померлі, вони воскреснуть. Якщо ти і я дочекаємося того часу, що прийде Господь, в один момент перемінимося, вийдемо на зустріч Господу, і так завжди будемо. І знаєте, що я хотів би сказати сьогодні? Оце є слово потіхи. Ми можемо повернутися один до одного і сказати, брат, не сумуй, не плач, Ісус є воскресіння і життя. І скоро настане той час, коли ти і я будеш з Господом. Пусть Господь нас благословить. Амінь. Якось прочитав слова мудреця. Людино, коли ти приходиш у світ, то ти плачеш, а всі навколо тебе радіють. Так проживи своє життя так, щоб коли ти будеш відходити з цього світу, усі навколо тебе плакали, і тільки ти один посміхався. Наша сестра прожила достойне життя. Був день перший, коли вона прийшла на цю землю. Сьогодні, в сьогоднішній вечір, ми прийшли, щоб попрощатися з нею востаннє. Последній раз. Так називається пісня, яку зараз виконує наше підростаюче покоління, група наших молодших братиків, а потім пісня «Гора Сіон» у виконанні братерської групи. Будь ласка. Журавлиный крик уже тревожит прошлого картины. Родимый отчий дом с
сидять і за столом. Отець читає нам о Божьем Сыне. Последний раз, ведь Божий слышишь ты рассказ о Сыне Божьем, о Сыне Божьем. Открой же двери сердцем дверь, не говори Христу теперь, приду попозже, приду попозже. Последний раз, ведь можешь слышишь ты рассказ о Сыне Божьем, о Сыне Божьем. Открой же двери сердцем верь, не говори Христу теперь, приду попозже, приду попозже. Воспоминаниями вдруг сердце опали, огнем минувших дней неумолимо. И вспомним избу, и где-то там в углу мать молится и шепчет наше имя. Последний раз, ведь можешь слышишь ты рассказ о Сыне Божьем, о Сыне Божьем. Открой же двери сердцем верь, и говори Христу теперь, приду попозже, приду попозже. Последний раз, последний раз, ведь можешь слышишь ты рассказ о Сыне Божьем, о Сыне Божьем. Открой же двери сердцем верь, не говори Христу теперь, приду попозже, приду попозже. Добрый проводник проводит нас к спасению силой Божьей. Простой молитвы дом, и слышен призыв в нем. А ты сидишь и все твердишь попозже. Как тает от лучей туман, рассеется и твой обман. Приду попозже, приду попозже. И вспомнишь ты последний раз простой евангельский рассказ о Сыне Божьем, о Сыне Божьем. Как тает от лучей туман, рассеется и твой обман. Приду попозже, приду попозже. И вспомнишь ты последний раз простой евангельский рассказ о Сыне Божьем, о Сыне Божьем. С
сойдут на нет житейские дороги. Закончим жизнь когда-то я и ты. В газетах и журналах некрологи, а на могилах свежие цветы. Цветок прильнет к холодному надгробью, где высечены раз и навсегда две даты и как мостика подобие тире, соединившие года. Тире, черта, штришок едва заметный. Земной наш путь с начала до конца, вся наша жизнь, весь бег наш эстафетный в одном коротком росчерке резца. Что кроется за этим знаком малым? Пустое прозябание, суета, погоня за обманным капиталом, безделье, бесполезность, маята. Что шепчет, глядя на тире, потомок? Зачем ты умер или зачем ты жил? Штришок короток, неглубок и тонок. Каким был тот, что здесь под ним почил? Весь год, читая чьи-то некрологи, задумался невольно над собой. Проходит жизнь, но как, всецело в Боге, или как попало с Богом в разнобой? Божественный нектар или снадобье давал я близким и далеким пить? Меж датами тире, мое надгробье, о чем потомкам будет говорить? Была ли жизнь моя теплом и светом? И идеалы были ли высоки? Возьмут ли дети их, как эстафету, из тихо опустившейся руки? Амінь. Дорогі брати і сестри, в цей вечір разом з нами пастор церкви Slavic Gospel Church, брат Юрій Радчук, після пісні. Брат Юрій, ми просимо поділитися вашим словом. Слезы їх у терна віки, і в
щастя їм. Хваління лється з уст спасенних, там співи радості звучать. Земна ніяка людська мова не може слів тих передать. Земна ніяка людська мова не може слів тих передать. О, скоро, скоро я там буду з Христом на тій горі святій. Він спас мене своєю кров'ю, і відкупитель пастир мій. Він спас мене своєю кров'ю, і відкупитель пастир мій. Дорога церква, брати та сестри, бажання моє разом з вами сказати слава нашому Богу. Я сьогодні висловлюю глибоке співчуття особисто від себе і від нашої сім'ї. В нашій церкві знаходиться сестра Люда, чоловік її Саша. Ми співчуваємо для вас, дорога родина, навіть не одна, дві родини, і ви так тісно пов'язані. Я бажаю, щоб Господь був вашою втіхою. Я розумію, що сьогодні ми хоронимо маму. Слові Божому сказано, і це місце я зачитаю, це відкриття з 14 голови, 13 віршом. «І услышал я голос неба, говорящий мне: напиши, отныне блаженны мертвые, умирающие в Господе. Ей говорит Дух, они успокоятся от трудов своих, и дела их идут вслед за ними». Ми читаємо сказано, що почув голос. Буде, братями і сестри, були похоронені зібрання і процесії, і продовжується, в одні Христа були, і сьогодні ми знаємо, читаємо Слово Боже, що голос каже: блаженні ті, які помирають у Бозі. Я знаю, що наше серце скорбить, але втіхою нашою є Господь. Ви знаєте, я інколи дивую, коли матері встигають все спрацювати вдома, все підготовити, зробити, і разом з тим, коли всі відпочивають, тихенько молитися. Ми якось були на похоронному зібранні, сестра Люба Оніщук, я вже говорив. Ви знаєте, я дивувався від цієї мами. Ми їхали в Індію, і чоловік Володимир каже: а можна я візьму свою дружину? І коли ми зустрілися в аеропорту, я побачив, жіночка середнього віку, має каскет на нозі, не може добре ходити. І коли ми ближче так познайомилися, вона мала дуже сильне бажання поїхати цю поїздку. І там, коли вона огортала людей, підходила, допомагала, і ми так повернулися додому, дивились, для неї було нелегко. Ми приїхали додому, брат Володимир на одному місіонерському комітеті каже: помоліться за мою дружину, в неї рак. Оказується, вона вже 8, біля 8 років хворіла на цю хворобу. Але її серце не тільки вдома, за дітьми піклування, зробити щось для Господа. І я дивлюся, коли читається, браття мої сестри, некролог, дуже коротко сказано. Я знаю, що це зібрання сьогодні для нас живих. Написано в Слові Божому: якби не Господь, то моя душа переселилася в цю страну мовчання. Я знаю, з вами був Господь в ваших переживаннях. Самая лучша пора, труд і болість. І коли ми були на цих похоронних зібраннях, люди кажуть, навідували її, просто вдохновлялися, настільки сильна віра.
Ви знаєте, в некрологі, коли ми читаємо, ми не бачимо там щось сказано, скільки домів побудували, що в нас є на аккаунтах, скільки машин, що людина зробила. Ми читаємо, що зробила для Господа. Я знаю, сестра Ліда, вона народжувала дітей в цих великих переживаннях для слави Божої, і над нею був Господь. Я дивую, коли матері встигають, інколи ми до кінця не доцінюємо її труд, її подвиги, це герої віри. І я дякую Богові. Я знаю, на моїх похоронних, на нашому похороні, коли маму хоронили, Василь Боєчко сказав, що християни вміють гамувати біль всередині. Вміють. Я знаю, що це тяжка втрата. Коли тихенько всі відпочивають і чути шепіт десь там з лівінрума, може з кімнати, коли мама молиться, встигає молиться до дітей, їх благословляючих. І це результат молитви мами, яка молилася, щоб діти служили Господу. І я за це вдячний Богові. Я знаю, нехай Господь буде вашою втіхою і благословінням. Діла йдуть слід за ними. Нехай Бог допоможе для нас, церква дорога, щоб наші діла були належні нашого життя. Бог нас покликав. Написано в Слові Божому, 114-му псалмі. Я радуюсь, що Господь услышал голос мой, моління моє. Приколонил ко мне ухо своє, і потому буду призывать его во все дні мої. Об'яли меня болезни смертные, муки адские постигли меня. Я встретил тесноту и скорбь, когда призвал я имя Господне, Господи, избав душу мою. Милостив Господь и праведен, и милосерд Бог наш. Хранит Господь простодушных, я изнемог, и Он помог мне. Водратит душа моя в покой Твой, ибо Господь облагодетельствовал Тебя. Ты избавил душу мою от смерти, очи мои от слез и ноги мои от преткновения. Буду ходить пред лицем Господним на земле живых. Ми читаємо в псалмах, також сказано, що много скорбей у праведника, но от всіх їх ізбавить його Господь. Слава Ісусу Христу, церква дорога. Це не значить, що не буде скорбей, переживань, розлук. Але сьогодні співали хористи цей псалом за небо. Для нас дорогоцінне небо. Я знаю, що сестра Ліда успокоїлася від своїх трудов. І наша ціль – це небо. Ми співаємо, ми проповідуємо. Але хочемо жити на землі, правда? Но прийде той час, коли Господь допоможе нам, щоб ми були разом з Ним навіки. І на закінчення я дочитаю Слово Боже, яке записано в Відкритті 21 голови. «І увидел я нове небо і нову землю, ібо прежнє небо і прежня земля мінували, і моря уже нет. И я, Иоанн, увидел святой город Иерусалим новый, исходящий от Бога с неба, приготовленный, как невеста, украшенная для мужа своего. И услышал я громкий голос неба, говорящий, «Си скиня Бога с человеками, Он будет обитать с ними, они будут Его народом, и Сам Бог с ними будет Богом их. И отрет Бог всякую слезу с очей их, и смерти не будет уже ни плача, ни вопля, ни болезни уже не будет, ибо прежнее прошло». Браті мої, сестри, ми чекаємо цей новий Єрусалим. І я вдячний Богу за те, що Бог дає нам вдохновіння жити на землі, жити во славу Бога. Тому що коли ми живемо на землі, написано, коли вони мали ці легкі, временні страдання, апостол Павел пише до коринфян, но вони дивилися на невидиме, і вони вірою бачили новий Єрусалим. Я знаю, не один раз сестра Ліда молилася, надію покладала свою на Господа. І це сьогодні свідчить, браті мої сестри, коли людина вірою живе на землі в ім'я Ісуса Христа. Нехай допоможе для нас Господь жити на землі свято, щоб було сказано навіть нашому некрологі про наше життя. Не те, що нас окружає земне, но в нас є своя ціль. Наша ціль – це вічне небо. Алілуя Богові! І хай допоможе Бог для вас, буде вашою втіхою. Написано в Слові Божому, коли умножаєте наші скорбі, то Христом умножається і наша втіха. Да буде Господь вашою втіхою в день і вночі. Тоді, коли навіть і друзі не будуть згадувати, забудуть, але я знаю, ви будете завжди згадувати про вашу маму, про ваші молитви. Я пам'ятаю їх. Я знаю, вроді би так, ця рана заживає, але коли співається псалом за маму,
Начинайте знову, така біль на серці. Добре, коли мама жива. Дорогі брати і сестри, цініть вашими батьками. Хоч може вони вже в преклонних годах. Цініть і дякуйте Богові. Ми якось їхали в машині, моя дружина задзвонила. Наші батьки, дружини проживають в Міннесоті. І чути, як трубка піднялася, і чути якісь плач і молитва. І я бачу, як дружина запереживалась, можливо, щось сталося, алло. Але 2 хвилини ми чекаємо, і ми виключили телефон, пізніше передзвонили. Я знаю, вона молиться і плаче, її. Моєї дружини, двоюрідного брата, сина забрали на Донбас, він попав в полон, дуже сильно зранили, вбили його, і були похоронне зібрання було. Ви знаєте, навіть в преклонних годах, а мама молиться, молиться за родину. І ви знаєте, я дякую Богові, що молитви Бог чує. Я дякую Богові. Я хотів би сьогодні просто в останніх своїх словах сказати, цініть вашими батьками. Зробіть добре на землі. Скажіть добрі слова, добру втіху, добру пораду для батьків наших. Добре, коли мама живе, добре і приємно для нас. Нехай Бог благословить вас, дорога родина, і буде вашою втіхою, вашій скорбі. Ми разом з вами скорбимо і дякуємо Богові, що в нас є надія, наша надія, Ісус Христос. Слава Йому! Амінь! Дорогі друзі, ми зараз будемо мати загальний спів. Після загального співу хор виконає псалом «Я записан в книге жизни вічної і святої». А після цього ми вислухаємо проповідь пастора церкви Єфіль, нашого брата Володимира Стасюка. Попрошу піднятися для загального співу. Мой дом на небе за облаками. Мой дом на небе за облаками, где жизнь вечна, но ждет конца.
Шановні брати і сестри, скорботна родина, я хотів би перш за все вітати вас словами Ісуса Христа. Мир вам! Цими словами Він привітав своїх учнів, коли вони були в розпачі, коли вони були стурбовані тим і були, знаєте, в траурі. Він помер, як помирають всі люди. І вони знаходилися в тій кімнаті, тісно замкнутій, і туди стали ноги Сина Божого. І Він промовив ці величні слова: «Мир вам!» І теплота від цього пішла в кожне серце. Я хотів би перш за все звернутися до вас, шановні, наше велике співчуття від нашої сім'ї, від нашої родини і від нашої церкви. Брати і сестри знали, що я буду на траурним зібранні, і ми маємо велике і дуже сильне розуміння того, що сталася трагедія, так, і виражаємо наше співчуття сьогодні для родини Шевчуків і для родини Годунок. Я познайомився з цією родиною, мабуть, багато років назад в селі Олександрія, коли один із родини Годунків, брат Федя, познайомився із моєю самою меншою сестричкою, так, і раптом забажав одружитися, так. Я пам'ятаю той день шлюбу, коли вони так гарно зібралися у нас в Олександрії. Пам'ятаю, сестра Надя, її чоловік, всі приїхали, діти з'їхались. Але сьогодні, ви знаєте, ми зібралися, щоб схилити голову і сказати: «Господи, ми скорбимо серцем, скорбимо нашою душою, ми розуміємо ціну втрати. Ми розуміємо, що відійшла у вічність Ліда. Я знаю, що був день, коли в їхній родині Годунків народилася ця дочка. Був час, коли вони тримали її на своїх руках і предоставляли перед лице Господнє і казали: «Господи, нехай ця наша доня служить Тобі». Був час, коли вона була підведена до алтаря і передана бережливі руки брата Володі. І такий був гарний час весілля їхнього. Народилась нова сім'я. І разом з новою сім'єю народжувалися діти. Одні за одним сім'я була радісна і щаслива. Але сьогодні прийшов час, коли, здається, від душі хочеться запитати: «Боже, чому так сталося?» Для неї ще потрібно жити. Для неї потрібно ще стільки благословляти своїх діток, внуків, потішати серце брата Володі. І скажу вам, браття, сестри, словами Слова Божого, прочитаю від Даніїла з 4 розділу 32 віршик. «І всі живущі на землі нічого не значать. По волі своєї он действует, як в небесному воїнстві, так і у живущих на землі. І нет нікого, хто мог би противиться руке його і сказати йому: що ти зробив?» Господь знає, що Він робить. Я впевнений в цьому. Ви знаєте, в нашій церкві був один брат, служитель, який довгий час був в Білорусі, і в нього жінка. 12 років була паралізована, лежала на одрі і практично нічого не говорила. Я часто бував в той сім'ї, як пастор. Це був брат Андрій, який завжди кликав і просив: «Зайди зі мною». В госпіталь попадала, дзвонив, просив: «Брат Володя, прийди, вона так мені потрібна». Ви знаєте, я був в той день, коли вона лежала останній в госпіталі, ми молилися і передавали її в Божі руки. І рано вранці я почув сильний плач, коли роздався телефонний дзвінок, плакав брат Андрій. І говорив мені такими довгими словами: «Чому вона померла? Вона ж так потрібна була мені».
Я приходив з зібрання, я розказував всі новини в церкві. Я приходив з посещення, я розказував все для неї. Я цілими днями десь міг ходити, повертався знову до неї і знову розказував свій шаг за шагом, що я зробив. Хай би вона ще жила б, хай би ще б я говорив з нею. Я слухав його плач і відчував, наскільки велика втрата. Я знаю, брат Володя, це велика втрата, але Господь, Він знає, що Він робить. Я розумію, що був час, коли, даючи ім'я Ліда в сім'ї, сім'я, Господь вписував день, коли Він повернеться, щоб те благословіння, яке Він дав, відняти від цієї землі. Чомусь мені здається, що це відбулося в духовному світі ось так. Небо прийшло в движіння. І в духовному світі невидимо для нас явився той, який мав забрати її в той день, коли вона відходила до Господа. Я думаю, що Господь стояв із своїм кошиком і подивився на це гарне яблуко, яке виросло в його саді. І сказав, досить, воно належить мені. І він взяв його і положив в свою корзину, щоб віднести до Божого престола Отця. Це дитина його, яку він народив в славі своїй мука Голгофи. Ми не розуміємо до кінця, що відбувається з нашим життям. Ми плачемо ці на землі, бо ми живемо на землі. Але вони відходять в лучший світ. Вони відходять в світ, який чекає нас радості, доброти і щастя. Ми не розуміємо цього до кінця, можливо, коли починаємо наше життя. Коли мені було 16 років, я вперше побачив, як померла моя бабуся. Я плакав, як плакали усі діти, але я не відчував тої ще такої болі. Я плакав, коли помер в 32 роки мій брат-близнець. Я відчув, як вогонь війшов в моє серце і палив всередині, і не було слів утіхи. Я плакав, коли померла моя мама. І плакав, коли вмер мій тато. І сьогодні, коли мої роки приближаються до 60, я зробив великі переоцінки в своєму житті, скажу відверто для всіх, шановні брати і сестри. Я поклав перед Господом багато, що я встиг зробити. І хотів би радіти від того, розуміючи, що мої кроки наближаються туди, де Господь прийме нас в свої небесні оселі. Як ми співаємо в той пісні, яку так заспівали гарно сьогодні чоловіча група. Гора Сіон, гора святая. Ми йдемо до тої гори. Кожен ось тут дорозі знаходиться. І цю дорогу потрібно закінчити так, щоб перейти туди, до неї. Співали гарну пісню про того Христа, який лежав на мамі. Я знаю, що то є тяжкий хрест, материнський хрест, який несуть мами на землі. Безсонні ночі, сльози, переживання, молитви. Коли діти підростають, здається, уже пройшов той час. Вони стають дорослими. Але мамі підтвердять мій голос сьогодні, мою думку, що сльози умножились сьогодні в матерів. Батьки, сльози умножились батьків сьогодні. Ми несемо той хрест. І цей хрест, я вірю в спасіння через благодать Божу, через Сина Божого, який прийшов. Але так образно кажуть, що цей хрест ложиться між вічністю і нами. І становиться якби переходним мостиком, коли ми проходимо у Царство Боже, залишаючи його. Ми його не візьмемо з собою на небо. Він залишається тут, як пам'ятник того, що ми зробили, як пам'ятка перед лицем Божим. Пройшов життя, виконав волю Божу і тепер готовий отримати вінець щастя і життя вічного. Шановні мої, на цьому я буду закінчувати. Повторю ще раз. Ми не можемо сказати йому, що ти зробив.
тому що він знав, що він зробив. Але він дав настільки великі обітниці, що ми схиляємося перед ним і співаємо в тихому задумі. Прийди наш Спаситель, ми чекаємо тебе, ми любимо тебе. Шановні мої, до зустрічі на небесах і з тими, які чекають нас сьогодні. Ми їх зустрінемо. Ми зустрінемо багато братів і сестер. Церква дорога. Я розумію, що, можливо, співчуття сьогодні церкві потрібно виразити. Ви втратили доброго члена церкви. Але ви відправили в вічність підготовлену особу для Господа, приготувавши до зустрічі з небом. Тому давайте будемо радіти через сльози. Будемо плакати і будемо радіти в його перемозі на Голгофі, бо він приготовив нам небо. Да буде ім'я Боже благословенне і прославлене. Амінь. Коли з життя відходить старець, насичений днями, ми розуміємо. Коли на полі бою падає молодий герой, ми також це розуміємо. Але коли з життя відходить людина, яка в нашому розумінні могла б ще жити і жити, ми часто з багатостраждальним Іовом дивимося на небо і шукаємо відповіді. Господи, чому? Чому так стається, що сьогодні мама Надя хоронить свою дитину? Так, друзі, дитину, тому що чи 2 роки, чи 10, чи 40, чи 60, для матері це дитина. Наше зібрання підходить до закінчення, і заключну проповідь буде говорити пастор нашої церкви Олександр Кальчик. Перед цим ми вислухаємо ще одну пісню «Родина Годунків. Я здесь лишь странник». Здесь лишь странник, странствую в мире, на родину я свою спешу, скоро расстанусь я с этим миром и в край небесный я войду. В белых одеждах ангелы встретят, где вместе с ними пребудем мы. А меньшей силой небо святою будем славить петь псалмы. Пусть ветер веет, несутся тучи и угрожают мне здесь вокруг. Я знаю только, что Бог могучий со мной прибудет, как верный друг. В белых одеждах ангелы встретят,
слышу вокруг стенанье, народы стонут, вам не тревог, и тем я больше ищу познания, что скоро я отдохнуть смогу. Белых одеждах ангелы встретят, где вместе с ними пребудем мы, облечь силой Его святою, мы будем славить петь псалмы. Пройдет и горе, минуют беды, увижу новый Иерусалим, и воспою я днем без победы, и вечно буду с Христом моим. Белых одеждах ангелы встретят, вместе с ними пребудем мы, облечь силой Его святою, мы будем славить петь псалмы. Белых одеждах ангелы встретят, где вместе с ними пребудем мы, облечь силой Его святою, мы будем славить петь псалмы. Брати мої, дорогі сестри, бажаю разом з вами сказати «Слава Богу!». Звісно, цей світ сказав би, за що «Слава Богу!», тоді, коли ми на похоронному зібранні, коли ми хоронимо сьогодні ще молоду людину, 61 рік, кається ще тільки жити. Але ми кажемо «Слава тобі, Господі, за те, що ми знаємо тебе, за те, що маємо надію на вічне життя. Слава тобі, Боже, за те, що ти всилив наше серце надію на зустріч з близькими рідними нашими, які помирали в Господі». Чому для таких людей, Слово Боже каже, сам Ісус на острові Патмос сказав Іоанн, напиши відтепер, блаженні мертві, що помирають в Господі. Так говорить Дух. Вони успокоїлися від своїх трудів, і діла їхні йдуть слідом за ними. По правді, сестра Ніна є блаженна, тому що вона успокоїлася від своїх трудів, тому що вона померла в Господі. А Біблія називає, праведні, каже, не помирає, він переходить просто від смерті в життя. Знаєте, Біблія навіть не називається смертю, це просто перехід. Вона відійшла в вічність, вона вже вдома, а ми ще в дорозі. Знаєте, сьогодні на Східній Україні помирають молоді люди, зовсім молоді хлопці. І є такі моменти, коли немає хоронити. Коли матері, батьки чекали в своїх дітей, своїх синів. Хотіли б хоч побачити їхнє тіло, похоронити, але їх немає. Але ми дякуємо Богу, що в такому многолюдстві, в зібранні, при прекрасній обстановці, ми хоронимо наших близьких і рідних. Ми маємо свободу, ми маємо мир і спокій на цій землі. Ми Богу дякуємо. А саме більше за спасіння, за прощення, і за те, що наш Господь любить нас в будь-яких обставинах. Знаєте, буквально в четвер ми мали похоронне зібрання отут, де хоронило зовсім ще молодого чоловіка, 57 років. Молоді люди відходять в вічність, залишають цю землю. Мені сподобалися слова одного брата, який казав, почну я слова Божого, а потім остальне, це саме головне, а потім другорядне. І тому я читаю місце слова Божого,
89 псалом із 9 вірша. Всі дні наші пройшли в гніві твоєм. Ми теряємо літа наші, як звук. Дней лет наших 70 лет, а при большей крепости 80 лет. И самая лучшая пора их труд и болезнь, ибо проходит быстро, и мы летим. Кто знает силу гнева твоего и яростью по мере страха твоего? Научи нас так исчезать дни наши, чтобы нам приобресть сердце мудрое. Я звертаюсь до вас, дорога родина, и выражаю глубокое співчуття. Прийміть глибоке співчуття від мене, нашої сім'ї і від нашої церкви шлях до спасіння. Вам, дорогий брат Володя, розумію, що для вас це скорб, переживання, тому що вічна вічність та, з якою ви разом прожили, з якою ви об'єднали свою долю і розірвалися сьогодні. Так казав у свій час Господь, що двоє стануть одним тілом. Розірвалося тіло, не стало вашої дружини. Хай Бог благословить вас і потішить. А не скорбіть, як ті, котрі не мають надії. У нас є надія. Дорогі діти, де стали ваші мами, дорогої вашому серцю, яка за вас так молилася, вас любила, в болях і в муках родила вас. Тоді, коли врачі казали, що не можна родити, але вона родила. Чому? Бо хотіла дійсно отримати перше всього награду від Господа і отримала бачити своїх дітей. Вона вас виховала. Вона зробила абсолютно все для вас. Я виражаю глибоке співчуття для вас, дорога мама, сестра Надя. Я знаю, що ви сьогодні сказали. Краще я зайняла б це місце, я вже нажилася. Але чому моя дочка, якій всього 61 рік, могла б ще жити і радувати свою сім'ю, і ще бачити своїх внуків? Але так Бог розпорядився. І ми не можемо спорити з Богом. І ми розуміємо те, що робить Бог, він робить помилки. І слава Боже, каже, ми читаємо 138 псалом, 16 вірші, каже, всі дні наші в книзі твої назначені, коли ні одного з них іще не було. Наші дні назначені в книзі Господа. І приходить той час, Господь відзиває цій землі зовсім молодих людей. Ви знаєте, є одне місце, Слово Боже написано, зачем умирати вам не в своє время, дом Ізраїлю? Але коли люди помирають не в свій час, молодими людьми, тоді коли грішать, коли не виконують Слово Божого, коли порушують закони природи, або закони, які Бог встановив на цій землі, помирають не в свій час. Але ті, які любили Господа, служили Богові, які довіряли Господу свою долю. І приходить такий час, що хвороба їх спіткала. Приходить такий час, коли в молодих руках відходить вічність. Це в свій час. В свій час Бог сказав Єзекії, прекрасному, благочестивому царю юдейському, Єзекія, роби завіщання для дому твого, тому що з болезні цей не встанеш, ти помреш. 39 років. Стільки добра зробив для народу Божого, для народу ізраїльського. І при всьому тому треба помирати 39 років, зовсім ще молодий. Відвернувся до стіни і гірко заплакав. Господи, я згадай, як я ходив перед тобою з преданим серцем і робив все угодно волі твоєї. Бог згадав, Бог знав. І Бог каже до Ісаї, повернися і скажи рабому моїй Єзекії, я побачив сльози твої, почув молитву твою, я добавляю тобі 15 років життя. Але ви знаєте, для нас це просто приклад, це урок. Що не стоїть вималювати і випрашувати. Є Боже приділення, Божа воля. І цих 39 років це були кращі дні для Єзекії. Отримав би велику награду за всі трудиті, за те, що зробив реформу в Ізраїлі. А останніх 15 років не послужили Єзекії на добро. Він зробив ряд помилок. І Слово Боже прямо каже, тільки в одні, коли приходили до нього посли вавилонські, оставили його Бог, Єзекію, для того, щоб увидіти, що в серці у нього. Ви знаєте, який блаженний був би Єзекій, якби тоді, в своїх молодих роках, відійшов він вічність, отримав награду від Господа, не зробив би ряд помилок. Бог знає, що робить. І ми маємо сказати, Господі, ісцели близьких і рідних наших. І багато молитв було звершено з Троліду. 2,5 роки вона лежала в комі. Так багато церква молилася, родина молилася, ждали, чекали. І помилки не було в тому. Але останнє слово, я завжди кажу, Господі, проче не наша воля, но твоя да буде, як казав Син Божий. Проче не так, як ми хочемо, не так, як ми розуміємо, а так, як ти, Господи, знаєш, так, як ти розумієш, так буде правильно. Прочим, хай буде твоя свята воля. І коли воля Божа звершається на цій землі, по правді це на благо для нас. Ми скільки б не жили на цій землі, і дати би 100-200 років, це дуже мало по сравнению з вічності, це ніщо. І навіть 1000 років – це тільки начало вічності, це капля в морі.
але потім вічність. Як важливо нам правильно прожити на цій землі. Догодити Господу, виконати волю Божу, виконати своє предназначення, яке Бог поклав на нас, а потім війти в небо. Багато сьогодні було сказано за Астроліду. Я говорив четвер на цьому похоронні. Я знаю, що багато буде говорити в адрес того покійного. За життя по-різному говорили. І добре, і недобре, і негативне. Хоча я завжди кажу, при житті шануйте, при житті любіть, поважайте один одного. Так як Писання нам каже, почитайте один другого вищим себе. Але потім, я вірю, я розумію так, коли я буду в домовині, і прийде такий час, коли я помру, а можливо Господь прийде, я живим забере, то й за мене щось скажуть добре. Але для мене буде не холодно, не жарко, як я казав, від того, що люди скажуть. А для мене буде дуже важливо, що скаже Бог. Його буде останнє слово. І так би хотілося, щоб Господь сказав мій адрес. Добрий, вірний раб, маломілвірний, но я на ноги тебе поставлю. Войди в радость Господина твоего. Оце блаженні слова. А тут, як ми не хвалимо, їй все рівно. Для родини не все рівно. Для родини приємно, коли добре слово говорить. А для сестри Ліди вже все рівно. Що б ми їй не казали. А для неї не все рівно, що скаже Господь. Війди в радість свого Господина. Ти виконала своє предназначення. Робила дітей, виховала їх. Робила все для слави Божої. А тепер получай награду від Господа. І ми читаємо псалом цей, 89-й псалом Мойсея, каже. Всі дні наші пройшли в гніві твоєм. Ми теряємо літа наші, як звук. І це є правда. Так швидко літа наші проходять. Хай ти недавно був зовсім ще молодий. А сьогодні хоч кажу, що молодий, але вже приходиться додати до глаз. Приходить такий час, коли вже нема з того здоров'я. Десь треба якусь таблеточку від давлення пити. Приходить такий час, коли нам, як казав брат Володя, вже треба готуватись. Треба підготовитися і завжди бути готовим до переселення. Казав Господь цей час пророку Єзекиїлю, а ти приготовь собі вещі, нужні для переселення. І в глазах народу ізраїльського переселяйся. Урок це для нас всіх сьогодні дає Господь. Приготовь собі вещі, нужні для переселення. Є речі, які нам треба залишати на цій землі, які нас просто не пустять в небо. Гнів, ярость, злобу, скверностов'я уст наших, всяких гріхів, все непотрібне оставити треба на цій землі. Іначе не війдемо в небо, не пустять нас, буде тягарем являтися. Але є речі, які нам треба приготовити, які взяти з собою. Приготуй собі речі, які потрібні для переселення. Любов, радость, мир, довготерпіння, кротость, воздержання, добрі справи, добрі діла, добре слово. Оце все треба нам. Страх Божий, святе богобійне життя. Приготуйся до переселення. Віддайте дьявол колись обманював Адама і Єви. Особливо Єву казав, ні, не помрете, але відкриються очі ваші, коли вкусите від дерева познання добра і зла. Але сьогодні так не каже. Сьогодні знає дьявол і знає всі люди. Ні, помремо. Так, це всі знають, і безбожники знають, і атеїсти, які отвергають Бога. Але сьогодні каже, не воскреснете. А хто звідти приходив? Прийде той час, коли мертві у Христі воскреснуть, а ми перемінимося і будемо восхищені на облака для зустрічі з Господом. І так завжди з ним будемо. Прийде той час, коли нам всім треба достати перед Господом і дати відповідь за життя своє. І нічого з цього життя не візьмемо. Ні машин наших самих дорогих, ні домів наших, ні наших ощаджень, які є в банку, нічого не візьмемо. Але тільки діла наші підуть слід за нами. Оце ми візьмемо. Добрі справи, богобійне життя, святе життя, воно піде за нами. І це нам сьогодні потрібно. Дорогі мої, як важливо нам приготуватись. І тому Мойсій каже, Господи, навчи нас так і ще дні наші, щоб нам приобрість серце мудре. Навчи нас правильно жити на цій землі. Навчи нас правильно користуватися днями, які даєш для нас. Тому що назад часу не повернеш. Я казав один, о, жизнь, повторись. Я почну по-другому. Але життя не повторяється. Життя назад не повертається. Дорогі мої, і важливо нам сьогодні правильно прожити, щоб оставити добрий слід, добру пам'ять і добре слово. Ще раз кажу, не так важливо в людях, але в Господа. Добре ім'я, лучше драгоценної масті. І день смерті, дня рождення, день християнина. Коли він помирає, помирає в Господі, краще дня народження. Родиться на скорбі, на переживання, на сльози, на біди, на болезні, але потім помирає для того, щоб мати вічне життя. Мати радість дійсно неов'ядаємою, мати прекрасне життя на небесах.
Це для нас, християн, і ми блаженні. Лучша пора із них – труд і болезнь. Дорогі мої, краща пора життя людини, нас усіх – це труд і болезнь. Як це розуміти? А це беззаботне дєтство, не розуміємо до кінця. Суєтне молодість, молоді люди, суєтяться, мотаються, бідні, не досипають. І ця суєта для чого? А потім сімейне життя, сім'я, родяться дітки, радість. Їх виховуєш, труд займає, працювати треба. Краща пора, ціленаправлена пора, займає труд. І коли кінчились ці заботи, переживання, труди, і тепер свобода, вийшла пенсію, пожити для Божої слави, потрудитися, болість, вже нема коли. Краща пора, займає труд і болість. Дай Боже нам мудрості, ще раз кажу, правильно жити на цій землі, щоб отримати вічне життя, а потім вінець правди. Господь обіцяє для тих, хто є переможці, хто переміг на цій землі, переміг гріх, переміг беззаконня, всі спокуси, хто остався вірний Богу. Я кажу, Господь, будь вірний до смерті, і дам тобі вінець житті. Побіждаючому дам сість со мною на престолі, як я побідів і сів з отцом моїм на його престолі. Ви чуєте? Діти дорогі, не стану мами ваші, але моє бажання, я так казав вже, коли приходжу до вас в дім, любіть Господа, служіть Богові. Я знаю, що для батьків найбільша радість, коли діти служать Господу, коли діти люблять Господа, коли діти вірні Богові, і прийде той час, ви маєте надію на зустріч з вашою мамою. Мама любила Господа, мала страх Божий. І я вірю, що прийде такий час, коли ви зможете зустрітися з тею, яка була дорога для вас, яка за вас молилася, благословляла. Сестра Надя, хай вас Бог благословить і утішить, ще раз кажу. Я розумію, що для вас нелегко хоронити дітей. Я знаю, що тяжко хоронити батьків. Тяжко дуже. І я свого тата похоронив, є ще мама. Але ще тяжче, коли батьки хоронять дітей. І кажуть, Господи, чому так? Вроді несправедливість. Вроді є закономірні речі. Тоді, коли діти хоронять престарілих батьків. Дні літ житті наші, я считав, 70, при більшій крепості 80. Але коли в молодих роках хоронять батьки своїх дітей, вроді несправедливість. Але ще раз скажу, Бог помилки не робить. Ми маємо згодитися з Божою волею і сказати, як казав свій час Іов, Бог дав, Бог її взяв. Скажіть так, сестра Надя, Бог мені дав, сестру Ліду, мою дочку, Бог її забрав. Хай буде ім'я Господнє благословенне. Є надія на встречу у них нашого Господа, хай Бог вас благословить. Церква дорога, давайте ми помолимося, попросимо благословення Боже для родини. Хай Господь їх утішає, хай завтрашній день буде благословенний, щоб і завтра похоронене зібрання там на кладбищі пройшло з благословенням. Щоб слово, яке ми сьогодні чули, осталось для нас. Воно не для покійної. Воно сьогодні звучить для нас, живих. І як важно нам, щоб це слово зробило роботу в своє серце нашому, принесло обійний плод для нас, щоб ми жили правильно і чекали того славного дня, коли нас Христос позове. Не знаємо, хто за ким. Люблю казати, стоїмо в черзі. І прийде той час, коли нам прийдеться зайняти це місце. Ми маємо з цим згодитися і маємо бути завжди готові. Незалежно, скільки нам років, в якому возрасті, маємо бути завжди готові. Готові до переселення. І блажений той чоловік, який може сказати разом з апостолом Павлом, подвигом добрим я подвізався, течення завершив, віру сохранив, а тепер готовиться мені вінець правди. Був той час, коли Павло казав, для мене краще, яка розрішиться бути со Христом. Не боявся смерті, не переживав, але каже, що треба бути з вами. Треба потрудитися, попрацювати. Прийшов його час, і Павло сміливо сказав, а тепер для мене готовиться вінець правди. Так і наш час прийде. Хай Бог поможе нам бути вірними йому до кінця життя. Церква дорога, давайте ми встанемо наші ноги. Вознесемо щиру молитву. Подякуємо Господу за зібрання, за слово його. Благословимо нашу родину. І тоді будемо з миром Божим роз'їжджатися. Молимося. О, Господь. Дякую тобі, Ісус. Хвала тобі, слава тобі, Господь. Честь і подяка тобі, вічні Божий. Алілуя тобі, Господь. Алілуя тобі, Дух Святий. Честь і подяка тобі, вічно благословен наш Бог. Ти достойний слави, ти достойний, коли від нас Ісус. Хвала тобі, слава тобі, Господь. Честь і подяка тобі, вічно благословен наш ти, достойний слави, ти достойний, коли від нас Ісус. О, дякую тобі, Ісус, дорогі, хвала тобі, слава тобі, Господь, дорогі. Дякую за те слово, яке живе і діюче, Боже наш, яке звучало сьогодні в цьому собранні. Не для сестри Ліди, Господь, для нас живих воно звучало.
Наш Господь, я тебе прошу, поможи нам жити правильно на цій землі. Приготовитись до переселення, бо прийде той славний день і для нас, коли нам треба покинути цю землю, Ісус. Як важливо нам остатися вірними тобі до кінця життя. Боже наш, ми тебе щиро дякуємо, наш Господь, за мирне небо, за час спокійний. За те, що при такій обставині, Господь, ми хоронимо близьких і рідних, дорогих нашому серцю. Боже наш, ми тебе дякуємо, Господь, дорогі, за те, що ти нас купив дорогою ціною. Що ти відкрився нам, ми знаємо тебе і маємо надію на вічне життя. Маємо надію на зустріч з близькими рідьми, Господь, наш Бог. Ми тебе дякуємо, наш Господь. Ми дякуємо тебе за твоє слово, яке сьогодні звучало в цьому собранні. Не для сестри Ліди воно звучало, для нас живих, Боже наш. Поможи нам це слово прийняти глибоке наше серце, розтворити вірою, щоб воно принесло обідний плод для нас, щоб дійсно воно було корисне для нас. Поможи нам жити правильно на цій землі. Приготовитись до вічності, Господь, бо прийде той час, коли всім нам прийдеться покинути цю землю і сказати: «Земля, прощай, я йду домой». Є мир, блаженство і покой. Боже наш, поможи нам, Господь, бути вірними тобі до кінця життя. Це саме головне. Саме головне – мати вічне життя. Саме головне, Господь, війти в прекрасне небо, яке ти приготував для нас. Те, чого око не бачило, вухо не чуло, і навіть на розум людині не приходило. Що приготував ти для тих, хто тебе полюбив? Боже наш, але наша молитва за родину, у родини сьогодні остається, Господь дорогий. Для їх це скорб, Ісус, я ще раз тебе прошу благословити їх. Благослови брата Володю, Господь, який на цій землі попрощався з своєю дружиною. Її більше не стало, Боже наш. Утішай його, ободряй і укріпляй. Благослови дітей, Господь, яких, Господи, вороги сьогодні хоронять свою маму. Ісус, благословляйте їх. Поможи їм бути вірними тобі до кінця життя. Любити тебе, служити тобі і там мати зустрічу зі своєю мамою. Благослови сестру Надю, Господь, яка хоронить свою дочку. Господь, утішає її. Укріпляє і ободряє в її старчих годах. Боже наш, благослови всіх братів і сестер, сестри Ліди. Господи, і для їх це скорб. Не стали їхні сестри, Господь, благословити їх. Утішай. І особливо там, на Україні, які знаходяться, Боже наш, не можуть бути сьогодні в зібранні. Дивляться тільки, Господь, по комп'ютеру. Боже наш, благословити їх там, утішити їх. І всю родину великого Годунків і Шевчуків благословляй, Ісус, не залишай їх ніколи. Боже наш, вони не скорбіли, як ті, котрі не мають надії. А щоб їх була ця надія завжди в їхньому серці. Боже наш, нас усіх благослови. Поможи нам всім, Господь, так вичисляти дні наше життя, щоб нам надбати серце мудре, щоб мудро жити, правильно жити, Господь. Щоб правильні речі приготовити, а ненужні речі оставити тут, Господь, які нас не впустять в небеса. Боже наш, і готовити до того дня. Незалежно від нашого возрасту, завжди бути готовим до переселення. Тому що ніхто не знає, хто буде слідуючий. Боже наш, благословити нас і поможи нам бути вірними тобі, щоб наслідити вічне життя і війти в місто воротами. Боже наш, за те зібрання, яке дарував для нас, ми тебе дякуємо. Боже наш, за те слово, за Дух Святий, Господь, за милості і блага твої, прийми від нас щиру подяку, достойний слави, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Благодать Господа нашого і Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь. Брати і сестри, завтра похоронне зібрання буде на кладбищі в Кенті. Будь ласка, приїдьте всі, хто є вільний, хто не на роботі. І тим самим ви покажете для родини, що ми вас любимо, ми з вами разом. І вашу скорботу беремо на свої плечі. І останні всі, дякуємо вам. Дякую, що ви сьогодні приїхали в великій кількості, щоб поспівчувати. Поспівчувати близьким і ріднім. Хай вас Бог благословить. На 11 годин завтра. На 11 годин завтра. Зараз, той, хто не буде завтра, будь ласка, можете пройти. Тут з лівої сторони, пройтись понад тілом покійної стреліди. Попрощатися своїм взглядом. Довго не затримуйтеся. І поспівчувати ріднім. І на праву цю сторону можете виходити на виход.